Що в нас по цьому? Патронів трохи є, але шкода, що немає куди скинути те, що мені не потрібно. Немає ніякого ящика, щоб скинути не потрібно. Так, сховайте той детектор. Так, куди мені треба йти? Захищати я тут не буду. Ага, тут треба зустрітися з сталкерами. Ну давай зустрінемося. Мої дані свідчать, що ці випромінювання генеруються невідомою установкою, розташованою під заводським комплексом. Параметри ці полі є нестабільними через дві системи охолодження зазначеної установки. Ваша задача – здійснити перезапуск системи. А, тут немає патронів. Зверніть увагу, на схемі позначено два клапани, котрі треба задіяти для перезапуску. Відкрити необхідно обидва. Займайте позицію. А я дам сигнал, коли інтенсивність цими приміщення... Здорово, мужики, що у вас тут? Добре, професоре. Будемо на поготові. Тут заряжені чуваки. Так, з ким я маю поговорити? З тобою? Гришко-убивця. Куди ми йдемо, мужики? Чого ви всі якісь такі перестрашені тут сидите? О, той вінтар має. Філька Глобус. Серйозний чувак. І той вінтар має. І той має вінтар. А, то з тобою треба. Найманці, я отримав інформацію від Сахарова. Ну і каша тут вариться. Бачиш, що з нами в стіні нам туди. Найкоротший шлях до установки. Ти йдеш зі мною і не лізеш наперед, ясно? Ми з хлопцями вже спрацювалися, а ти лише будеш плутатись під ногами. Та без питань. Я не хочу лізти вперед. Давай. Шановний Лівша, рівень псівипромінювання мінімальний. Розпочинайте операцію. Усі наші сподівання лише на вас. Удачі! Загін! Рушаймо! Давайте, мужики, я не лізу наперед, як ви казали, блін. Вперед із піснею. Командоси. О, диви-диви. Так ж казали, щоб не лізти. Чужий! А що ж воно таке неточне то? Така неточна пушка. Стережись! У тебе щось є тут доброго, нічого нема доброго. А ну, знали ноги! До бою! Мужики! Винусь, свобода! Винусь, свобода! А чого це вони по мені стріляють? Що, тут 10 чуваків, а по мені стріляють? Винусь, курви! Не жири, шпажара! Чужий! О, роб, отримуй пасура! Диви, і ні в кого немає бінтів. Просто ні в кого. Може, хоч того є, того ж немає. Та можна не, не штовхатися. Ні в кого немає бінтів. Дивись, ну дивися. Бля, як оці баги кумарять. О, роботи підвалило. Давай візьмемо цю от фігню. Ні в кого бінтів немає. Так, збережемося. Оп. Заберем то, що нам пригодиться. Що тут є? Вадя воріт зомбований. Так, забираємо ці бронебійні. Так, я так понял, треба... А ти чого стоїш? Ти чого заклякти? Лівша. Мужики, треба рухатись. Лівша, ти що втикаєш? А де він дівся вже? Дивись. Якась невидима текстура. Я вас прикрию! Ох, як чітко попав. І тому попав. Ну просто красавчик. Ми майже на місці. Повторюю ще раз. Наша мета – закрити два клапани і запустити охолоджувальну установку. Двоє до клапана, двоє за мною. Найманцю, твоя позиція на дозвон. Прикрий обидва загони. Я? Прикалуєтесь чи що?
Ви тут такі командоси заряжені, а я маю прикрити два загони. Рухатися за сталкером на дах ангару. Ну давай рухаємося. Давай рухаємося. За наказом готові починати. Найманцю, негай часу, швидко за мною. Та біжу, біжу. Біжу. Ми на позиції. О, таймер пішов. Диви, які вони моцні. А від кого захищати? Ох, як чітко попав, так сіє. Отримуй, паскуда! На, лови! На, лови! Диви, який... Пішла жара! Винось, сволоту! А ну з дороги! Так, треба зомбаків перебити. Від мене не тече. Є. А ну з дороги! Бий усіх! Бий усіх! Маєш від мене! На, жири! Кушай, скотина! Там ще біжить. Бий усіх! Наразі. А ну з дороги! Диви, пруть і пруть. Бий виродків! Ну, зривай, сволота! Кінчай, гаді! Пруть і пруть просто ці зомбаки. У мене є звичайні патрони? Чи нема? Бий виродків! Кушай, скотина! Отримуй, паскуда! Пішла, а ну з дороги! Розсмолотимо! А, курви! Кушай, скотина! Ти чо так матюкаєшся багато? А, курви! Ну, тримай, сволото! На, лови! А, курви! А ну, матюкається і матюкається. Пішла жара! Бий виродків! Розсмолотимо! Та успокойся ти! Розсмолотимо! На, лови! Розсмолотимо! А, курви! Отримуй, паскуда! Ну, тримай, сволота! Ти думаєш, можна було їх якось підлутати трохи? Отримуй, паскуда! А ну, з дороги! Диви, йдуть і йдуть. Мужики, у нас убиті! Ще тут хтось прийшов, чи що? Наймиця, я вдячний вам! Бля! До речі про стрільця! Я отримую чіткий сигнал, судячи з тих даних, він зовсім поруч із вами прямує у бік крутого лісу! Зараз треба би підлутатися. Так, а що тут є? Граната! Ти шо? Блін, я його провтикав. Так, там мужики кудись рушають, а я хочу... А що, мені тут не можна бути? Та я би хотів трохи підлататися, да, мені походу тут не можна бути. Де моє є? Тихо.
Так, вип'ємо цей. Де є мої напарники? Іти до лісу. У мене вже й тих антирадіїв немає. Ще щось так все печально погано. Та давай, тільки не знаю, чи правильно роблю чи ні, але йдемо звідси. Я то зовсім поруч. Найманцю, припини погоню, інакше загинеш. Не загину я. Так, з'єм мені. Втікає. Диви, що робиться. Ну це амінь мені, коротше. Нехай мене вбивають. Дивись. Закидали мене всім. Блін, а в мене автосейв. Напевно, ще на цьому. Чи вже на родому? Скільки мені треба тих антирадіїв прийняти, щоб воно мені з мене та псіхерня зійшла в неї? Найманцю, припини погоню, інакше загинеш. По-моєму, там сидить хтось. Закидуть. Гранатки мені закинуть зараз. Тихо, тихо, тихо. А вон там стоїть, да? Ох, прилетіло йому. Прилетіло так прилетіло. А що, в мене немає нічного бачення? Класно. Чомусь в мене нічне бачення не включається. Так, це є. Найманцю, це стрілець. Тунель я підірвав, зупинити мене не вийде. Я все одно потраплю до центру зони, за будь-яку ціну. Сигнал стрільця зник, ми втратили його. Ну то що зробиш? Втратили. А там і до центру зони недалеко. Для нас шлях через випалювач без прототипу вчених – це вірна загибель. Єдина для нас можливість – наздогнати стрільця пройти через Лиманськ. У бік міста веде тунель. Він одразу за мостом. Це єдина відома дорога до міста. Опустити міст можна лише з іншого берега. Але його контролюють бандити. Чорт забирай, але ж має бути якийсь спосіб перебратися на
ніби цей старий може знайти безпечну стежку навіть там, де раніше не ходив. Найманцю, треба знайти лісника. Він живе на околиці Рудого лісу. А тут у мене чомусь нічного бачення немає. Дивно. Одні ми не протримаємося! Швидше! Це що там так закричало? Прийти на допомогу. Може би я ще щось тут залутався прийти на допомогу? Я вас по-вашому, що Рембо? Нічого нема? Як я маю тут, блін, по-вашому грати? Так, от бінт заберу. Так, патрони є. Тут нічого нема. Ой, ну це хороші речі, але мені той підствольник так потрібен, як зайцю стоп-сигнал. Налякав ідіотів. Так, з тебе я лутався? О, аптечка є. Так, ну перевіримо, що тут за тунель. Тихо. Ні, я не хочу сюди йти. Я поняв. Ну і вже здоров'я жере. Ну, блять, я не знаю. Можна би було хоч якось розходників більше понадавати? А, бо я продав костюм, і тому в мене немає нічного бачення, я поняв. Що пробігло, блін. Кровосісь? Походу кровосісь побіг. Ну що, рухаємося помаленьку. По-моєму, кровосісь тут бігає. І не один, блядь. І не один кровосіс. Слухаю тебе. Торгувати. В тебе щось є? Нічого в тебе нема. На тобі батон. Попродаю трохи. Але більше тобі нічого не продаш. Привіт. Грибочки. Аномальна зона, там такі артефакти розступно лежать. Як туди прийти, я знаю, тільки треба йти через ліс, а місце там, само знаєш, згубне. Ну давай. Рванули! Пішли. Ну що таке? Знову? Ой, чого то я маленький не здох?
Хлопці, розбилися по одному. Приготуватися до гонки сигналу. Чого ви не йдете, мужики? Один в екзоскелеті пішов. Ви, вони взагалі якісь не вбиваємо. Вони просто не вбиваємо. Чекаємо. Ми просто не вбиваємо. Хлопці, не розслаблятися. Просто хер їх вб'єш. Спасибі, усі віхо. Вбираємося. Порушуйте, порушуйте. Ну, що таке? Знову. Не розходитися. Чекаємо. Можливо, ще не все. Просто не вбиваємо якісь. Тихо! Ще трохи почекаємо! Можна перепочити трохи! Де та свиня побігла? О, бігає! Скільки в тебе треба попасти? Дивись. То це воно просто не вбиваємо. Я не знаю, як це пройти. Да, конечно. А почему оно стреляет? Взагалі не вбиваємо, чи що? Чи я маю пиво? Це просто піздець. Будеш десь поряд, ласкаво просимо на нашу базу. Це просто, я не знаю, де... Спасибі, друже! Зараз ми їм вломимо! Тримай, блядь, я і так не маю тих аптечок. Блін, інвентар можна було забрати. Спочатку. Вперед! Вали їх! Що тут робиш? Торгувати? У тебе нічого немає, блять, у мене теж нічого немає, я взагалі бомж. Це добре, блін, а ще буде якийсь десь вінтар, щоб я використати міг ті патрони, чи не буде?
Знайти просторову аномалію. Ну, йдемо шукати просторову аномалію, ясно. По-моєму, я її знайшов. Ту просторову. Є. Знайшли ми цю аномалію. Тут якісь мужики є. Здорово, мужики. Походу провідник. Ладно. Нам треба до лісника. Що тут, блін, вже за радіація? Здорово, молоде зелене, яка дорога привела тебе сюди? Хто ти? Все життя біля цього лісу. А роки мені вже... Та й куди було то дітися? Я до рідних місць прикипів, евакуації не відріз, відмовився. Ясно. Мені про це місто багато років не згадував ніхто. І нехай краще цьому Лиманську і далі лишатися забутим. А тобі ж туди навіщо? Звучить, як ти ще у Макіно, але це питання життя і смерті. Ти не такий, як усі. Зона мітку на тобі лишила. Але до добра воно чи до лиха, не скажу, не знаю. Тепер уже все не так, як до того було. Зону трясе, і ти їй на щось потрібен. Хоч і не впевнений я, що правильно чиню. Але тобі допоможу. Потрапити до Лиманська не так, знаєш, просто. Міст стоїть піднятий. А це найкоротша дорога, але, може, не єдина. Міст що? Міст підняли ще довгі з волею одразу після великого викиду. А нещодавно на іншому березі звідкись узялися бандити і місце і захопили. Значить, є десь стежка, непримітна, на інший бік. Ну так розказуй. Великий викид сильно зону змінив. Були дороги розвідані і безпечні до останнього сантиметра, а тепер там аномалія на аномалії. Зате інші місця відкрилися, де раніше ніхто й не бував. Надійних карт поки немає, але я тобі ось що скажу. Час від часу через КПК чути прохання про допомогу з-під самого Лиманська. От і метикуй. Це ж значить, що сталкери знайшли якісь нові доріжки, однак потім у халепу трапили. Що стало зі сталкерами? Сигнал слабенький, мало що розібрати можна. Як я зрозумів, сталкери стали як замкнені. Куди не підуть, лишаються там, звідки йти починали. Однак, як уже вдасться їх витягти, зможемо про дорогу на Лиманськ довідатися. Що я маю робити? Сходи на військові склади. Там на пагорбах сигнал має бути сильніший. Як довідаєшся про щось, мене повідом. Що можеш мені запропонувати? Ні. Не забувай старого. Вартість. Ясно.
А торгуватися з тобою нема чим, да? Яка дорога прямого шляху тобі, хлопче? Торгуватися нема з чим і... Випадковим гостем заблукав до мене, чи як? Може тут якийсь тайник є хоча б? Просто пусто все. Так, що це за тайник? На другому поверсі будинку біля капора є синя скринка з кабарем. Це все прикольно, а як? А як сюди попасти, по-перше? Не хоче ніхто розказати, ні? Ясно. Не хочу я махатися з пошуком того всього. Там десь є провідник. Та я бачу, що ти мені вже махаєш. Сталкер, ар... То не ти провідник. Пожрать би сейчас оставайся. Так, парень, оружие спрячь. Та я не хочу вас тут... А вот. Куди можеш мене відвести? Сейчас будет музыка. Короче, ясно. Нікуди толком не можу мене відвести. Мені треба рухатись в друге місце. Треба сюди чи куди? По-моєму, сюди. А чому нам... Що, кудись сюди треба бігти? Здорово, мужики. Чего расскажешь хорошего? Да ничего, ничего, мне не треба десь туда. Давай перейдем. Уважно тебе слухати. Здробу. Складаємося, бар'єра більше немає, тобто в'яки більше не можуть тримати його. Що стало з військовими? Вони мертві, майже всі накрилися. Ті, хто живий лишився, зараз сидять на своїй базі, як пацюки в норі. Танки, якби народу попало б час вилити. Просто так не пропадає, щось відбувається. Ніхто точно не знає, що сталося. Сталкери-одинки навіть цілі загони. Пропали. Іноді на їхніх радіохвилях чуємо уривки фраз із проханням про допомогу. Вона на хуторі загін наймиці вже тиждень квартирує. Намагається намацати розташування своїх. Окей, добре. А у вас щось можна торгувати? Та щось у вас нікого не можна торгувати, блін. А де гроші мені взяти якісь? Що ж так все тут складно? Вже чую, хтось гарчить.
О, ну і як, куди? Кровосос, по-моєму, десь гуляє. Ну, ясно, вже в мене все. Аптечок ніхіра нема, грошей нема. Так, ну тут якийсь хабар є, по-моєму, може щось є толкове. Треба зайти подивитися. А що це воно мене? Викидає, а? Що за баг? Не розумію. Це я заберу. Напевно, десь внизу є хабар. Понятно. Ясно. Ясно, понятно. Ну вип'ємо, може трохи пройде цей. Моєму пройшло. Так, влазити треба звідси. Аптечки це добре, але, блін, в мене вже антирадіну немає. Таня, я щось не хочу в ту хату лізти. Є ще в мене антирадін? Взагалі немає. Ай, ну мені десь туди. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, я тікаю. Я тікаю звідси просто. Горілка є? Давай, вип'ємо. Фу-ху. Оце було добре. Так, мужики. Поговоримо з тобою. Я шукаю. Вас шукають волівці з блокпосту. Нашептали мені, що десь поблизу ваш загін, що сталося. Добре розповім. Пару тижнів тому звалилося замовлення на рідкісний артефакт. Замовлення крутий, неймовірно. Коротше, ясно. Десь з кимось щось домовилися, це, може, не після викиду загинуло. Після викиду мало кому вдалося лишитися цілим. Ясно. Ясно, що мені треба все робити самому, так. Бити кровососа, прийняти радіоповідомлення. Да. Там хата горить, туди не хочу йти. Боже, я аж висадився. Диви, диви, диви.
це просто повезло. Лізем наверх. Це фейл року просто. Це фейл просто року. Це просто фейл року. Гранатами закидаю собак тих. Ні, ну їх треба перебити явно. Ну давай, забіжиш, і я тебе кокну. Що ти такий ніжний, не тільки впав вже зразу цей. Так, куди мені далі тепер треба? Назад до лісника. Це все добре, ні? Тупо нема з чим бігати. Вас тут нема чим потом? Здоров. Ти торгуєш? Куди ти можеш мене відвезти? Поки нікуди. Бінти, що в мене по бінтах? Взагалі немає. Я поняв. Весело. Що тут скажеш? Нічого не скажеш. Що, будемо проходити так, як є, інакше нема варіантів. Надія тільки на те, що щось роздобуду десь.
Здорово, жива душа. Яка дорога Здорово. Привела тебе сюди? Я слово подумав. Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий хіба професор. Ну той помоч, коли старше поруч. Молоде, зелене. Кажу ж тобі, обублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Все ніяк вийти не може. Ну, я тобі ось що скажу. Кілька днів тому я сам упутав. Так, координати потрібні, я вже на твій КПК віддав. Прямого шляху тобі, хлопче. Хоть би гроші хтось підкинуть, а то взагалі знайти артефакт компас. Знайти артефакт компас, так куди мені? Кому кудись туди показує. Там хтось валиться, просто нема. Так, сюди, напевно, я не пройду, треба через цей, так? Ясно. Напевно, сюди. Звідти, Валине! Твою мать! Диви, сидять, я їх не бачу. На тобі гранатку. Ого. Так, сіє по-моєму. Прикриваю. Ще хтось є? По-моєму, нікого нема. О, оце я заберу. Мене трошки по. Огимошки, ну а тебе чака зліт. Ну щось не получилося, так. Забираємо все, що може пригодитись, забираємо. Бінт. Бінт на просто на вагу золота в цій грі. Так, з тебе. По-моєму, ще хтось був, я когось не полутав. Ну, ладно. Оп-оп-оп. Нічного бачення немає, бо нічого не видно. Старий добрий пістолет. Так, сіє. Так, це є добре. Так, збережемося. А
Так, мінус два. Ой. Гроза. Гроза їм. Треба тут добре по цим полутатися. Шкода, що немає нічого бачення. Приходиться так от в сутінках оце шукати. Нічого немає. Все треба забирати. Може тут ще щось в ящиках є? Та де? Пусто. Пусто. Так, з цього я залутав. Принести компас ліснику. Ну, давай. Ті. Блядь. Ого, це що за локація тут? Ага. Та ні, хай мене доб'є, бо тут не варік взагалі. Так, все добре. А де артефакт дівся? Давай. Забираємо і рухаємося далі. Рухаємося далі до лісника. У мене що там, перевісу поки що немає, це добре. Куча КПК у мене всяких. Мужики, що з вами сталося? Ля, подиви. Подиви. Бінт. У мене навіть грошей на бінт немає. А йому я нічого не можу продати. У нього грошей стільки нема. Да, забагувалися чуваки. Так, ідемо до діда. Здорово, дід. Здорово, жива дух. Яка дорога привела тебе сюди? Я дістав артефакт. Не вірив, що знову компас побачу. Коли знайдеш передавач, я дам тобі координати для найманців. Якщо вони усе зроблять правильно, так із пузиря виберуться, а там і до мосту у Лиманськ їм прямий шлях. Буде кому бандитам біля мосту пір'я повищив. Доброго шляху, синку! Я поняв.